20 листопада – день всеукраїнської акції протесту так званих євробляхерів. Події відбулися у тому числі і в Кривому Розі. На дорогах зібралися люди, які володіють машинами на євро-номерах. Активісти вирішили перекрити декілька доріг у місті. Акцію організували у зв'язку з тим, що Верховна Рада України не прийняла потрібні для автомобілістів поправки до закону про розмитнення машин з євро-номерами. Мітинг стартував одночасно по всій країні. Таким чином учасники вирішили привернути увагу влади до своїх проблем. Оскільки бажані поправки в законі не прийняли, основна вимога – зниження акцизу на розмитнення імпортних машин. Учасники акції розділилися на дві групи. Одна перекрила дорогу на Дніпровському шосе, а друга – в напрямку Кропивницького. Перекриття руху транспорту було заплановано до 16-ї години. Але учасники акції протесту готові страйкувати всю ніч, якщо їх вимоги не будуть виконані. В той же час на виїзді з Павлограда в сторону Дніпра до акції протесту приєдналися близько 40 водіїв на своїх автомобілях. На думку мітингувальників, нові закони захищають інтереси власників автосалонів і не дають людям середнього достатку купити собі надійний автомобіль престижної марки. Активісти назвали акцію безстроковою.